Наприкінці квітня компанія Jeep показала оновлений Avenger і зробила це не в Європі, як можна було очікувати, а в Бразилії. Символічно, адже компактний кросовер, який спочатку створювався виключно для європейського ринку, поступово перетворюється на по-справжньому глобальну модель. А тепер відбувся вже повноцінний європейський дебют версії 2026 модельного року. Разом з ним розсекретили інтер'єр, розповіли про технічні зміни та представили спеціальну ювілейну версію, присвячену 85-річчю легендарної марки Jeep. За кілька років Avenger встиг стати однією з найважливіших моделей бренду в Європі, тому до оновлення тут підійшли акуратно. Кросовер отримав доопрацювання у зовнішності та інтер'єрі, оновлене оснащення та низку технічних покращень. При цьому Jeep продовжує робити ставку на універсальність. Avenger, як і раніше, доступний відразу в кількох варіантах – з бензиновим мотором, гібридною системою і повністю електричною силовою установкою. По суті, кожен може вибрати версію під свої завдання та стиль їзди. І це вже добре знайома стратегія концерну Stellantis, до якого входить марка Jeep. Але що саме змінили в компакт-кросовері, щоб через кілька років після виходу модель залишалася актуальною і продовжувала утримувати інтерес покупців? Які рішення справді зробили кросовер кращим, а що залишилося скоріше косметичним оновленням? Про все це далі в відео. Популярний міський кросовер злегка оновили зовні, без радикальних змін, але тепер він виглядає помітно свіжішим і ближчим за стилем до старших моделей компанії, особливо до актуального Compass. Спереду з'явилася нова фірмова семисекційна решітка радіатора. Вона стала більш об'ємною, а кожен сегмент отримав окреме підсвічування. Фари та задні ліхтарі зберегли знайому форму, але всередині вже інше світлодіодне оформлення. Передній бампер теж переробили. Він став масивнішим, а великі сріблясті вставки додали вигляду трохи характеру. Ззаду увагу відразу чіпляє оновлений сріблястий захист бампера з горизонтальними елементами. Завдяки їм масивний пластиковий захист виглядає легше і акуратніше. Палітру кольорів кузова розширили двома новими відтінками – лісовий та бамбуковий. Для тих, хто любить більш контрастний стиль, передбачено двокольорове забарвлення із чорним дахом. Оновили й дизайн колісних дисків, а їх розмір варіюється від 16 до 18 дюймів. Одночасно із звичайними версіями представили й спеціальне виконання на честь 85-річчя марки. Дізнатися його можна за ювілейними шильдиками та золотистими акцентами в обробці. Зовнішні оновлення не позначилися на габаритах автомобіля. Avenger, як і раніше, залишається субкомпактним кросовером. Довжина – 4084 мм, ширина – 1808, висота – 1540, а колісна база становить 2557 мм. При цьому, як стверджується, інженери помітно підтягнули позашляхові можливості. Тепер навіть версії з переднім приводом отримали покращену геометрію прохідності. Кут в'їзду складає 22 градуси, кут з'їзду – 35. Дорожній просвіт теж цілком серйозний для цього класу – 200 мм, а у повнопривідної версії він збільшений до 210 мм. Система Select Terrain та система контролю спуску з пагорба входять до стандартної комплектації всіх версій. Всередині оновлення в основному торкнулося оздоблювальних матеріалів, наголосили на тому, щоб салон став приємнішим на дотик і сприймався якіснішим. При цьому саме компонування залишилося незмінним. Зокрема, з'явилися м'які дверні карти та нижня частина передньої панелі, а оздоблення тепер виконане з нової покращеної тканини або вінілу вищої якості. Версія Avenger 4X і отримала ще й практичну оббивку, яка легко миється з перероблених матеріалів. Плюс додали мобільні накладки, які дають змогу по-різному організовувати центральний тунель на версіях з автоматичною коробкою передач, а ювілейна версія отримала фірмові емблеми і декоративну прострочку золотистого кольору.
Перед водієм та сама панель приладів на 7 або 10 дюймів залежно від комплектації. По центру екран мультимедійної системи на 10,2 дюйма. Істотних змін в електроніці не заявлено, але з'явилась покращена система камер кругового огляду. По багажнику цифри залишилися такими ж: 380 літрів у звичайному стані і 1277 літрів при складених сидіннях. Задні двері шириною близько метра, а висота вантажного порога – 730 мм, що полегшує завантаження. Додатково у салоні передбачені різні ніші та відсіки для дрібниць. У сумі ще близько 34 літрів корисного простору. Виробник каже, що Avenger після оновлення отримав нову базову бензинову силову установку під назвою Turbo 100. Але, по суті, це той самий знайомий 1,2-літровий трициліндровий турбомотор сімейства PureTech, просто з доопрацьованим турбокомпресором і рядом змінених внутрішніх компонентів. Він видає 101 силу та 205 ньютон-метрів і працює в парі з 6-ступеневою механічною коробкою передач. Заявлено, що оновлений двигун витрачає 5,6 літрів на 100 кілометрів. Трохи вище йде м'який гібрид. Тут той самий двигун, але з 28-сильним електромотором. У сумі виходить 110 сил і ті ж 205 ньютон-метрів. Працює установка з автоматичною 6-ступеневою коробкою передач з подвійним щепленням, а заявлена витрата – близько 5 літрів на сотню. Привід обох версій – лише передній. Якщо потрібний повний привід, він доступний лише у версії Avenger 4XE. Там той самий 1,2-літровий турбомотор форсований до 136 сил, плюс встановлені два електродвигуни по 28 сил, по одному на кожну вісь. Підсумкова потужність системи – 145 сил та 230 ньютон-метрів, а середня витрата заявлена 5,4 літри на 100 кілометрів. У лінійці залишається і повністю електрична версія. Вона розвиває 156 сил та 260 ньютон-метрів привід на передню вісь, а батарея на 54 кВт-години дозволяє проїхати до 400 км без підзарядки. Новий Jeep Avenger уже доступний для замовлення в країнах Західної Європи, але перші поставки покупцям очікуються лише у вересні цього року. Стартова ціна починається від 26 600 євро. Це бензинова версія з базовим оснащенням. Але вже у базі є повністю світлодіодні фари, автоматичне керування дальнім світлом, безключовий запуск двигуна та автоматичний клімат-контроль. За додаткову плату пропонують панорамний дах, електропривід кришки багажника з безконтактним відкриванням та інші пакети, а також тепловий насос в електричній версії. Якщо дивитися на інші модифікації, то передньопривідний м'який гібрид стартує з 28 600 євро, повнопривідний 4X із 33 400, а повністю електрична версія від 38,5 тисяч. Окремо є й ювілейна спецверсія. Її ціна починається з 30 400 євро. У цілому, ціни на оновлений кросовер залишилися приблизно на тому ж рівні. Подорожчала фактично лише базова версія, і то всього на 300 євро, що виглядає цілком логічно з урахуванням оновленого двигуна. Для порівняння, в Україні нинішня версія моделі пропонується у форматі м'якого гібрида приблизно від 22 900 євро, а повнопривідна – від 28 тисяч. Ось і все на сьогодні, друзі. Дякуємо, що були з нами до кінця. Ваша підтримка надихає на нові цікаві відео. Підписуйтесь на канал, вмикайте повідомлення, ставте вподобайки, щоб жодне автооновлення не пройшло повз. А в коментарях обов'язково залиште свою думку. Ми завжди раді спілкуванню. І не забудьте поділитись цим відео з друзями. Ще раз дякуємо за перегляд і скоро побачимося.